Слава Україні! Триває 207-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утримання захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог продовжує завдавати ударів по помешканнях мирних жителів та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За добу російські окупанти завдали 3 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснили понад 40 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура більш як 20 населених пунктів. Зокрема, це Краматорськ, Сіверськ, Серебрянка, Дворічна, Кам'янка, Спірне, Верхньокам'янське, Красногорівка, Новомихайлівка, Нескучне, Полтавка, Успенівка, Миролюбівка, Біляєвка та Високопілля. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник вів обстріли з танків, мінометів та артилерії, а саме на Сіверському напрямку, в районах населених пунктів Гута-Студенецька Чернігівської області та Рожковичі, Соснівка і Катеринівка Сумської області. На Слобожанському напрямку, в районах населених пунктів Гоптівка, Стрілеча, Козача Лопань, Кудіївка, Висока Яруга, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Куп'янськ та Миколаївка. На Краматорському напрямку – Криволука, Пискунівка, Райгородок, Білогорівка, Озерне та Григорівка. На Бахмутському напрямку – Миколаївка, Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Нью-Йорк, Яковлівка, Зайцеве та Майорськ. На Авдіївському напрямку – Костянтинівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Первомайське, Карлівка та Водяне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках – обстрілів зазнали близько 25 населених пунктів. Зокрема, Вугледар, Причистівка, Велика Новосілка, Микільське, Кам'янське, Залізничне та Новопавлівка. На Південно-Бузькому напрямку противник завдавав вогневого ураження по всій лінії зіткнення. Обстрілів зазнали понад 30 населених пунктів. Серед них – Українка, Мирне, Квітневе, Новоросійське, Кобзарці та Ольгине. У зв'язку з нестачею людських ресурсів для відправки на війну в Україні на території Російської Федерації проводяться заходи так званої внутрішньої самомобілізації. В Курській області під виглядом набору кандидатів до підрозділів матеріально-технічного забезпечення, а в Нижегородській області, зокрема, співробітників організації «Атомохорона», нібито до підрозділів охорони важливих об'єктів, кандидати, які підписали контракт, проходять тижневий курс стрілецької підготовки і одразу направляються на поповнення в зону бойових дій. На тимчасово окупованій території Луганської області, зокрема в Біловодському районі, оголошено новий набір до так званих підрозділів МВС. Після значних втрат у боях більшість штатних співробітників втекли або дезертирували на територію Російської Федерації. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Гоптівка, Миколаївка-2, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Правдине. Протягом поточної доби авіація Сил оборони здійснила 20 ударів. Підтверджено ураження 15 районів зосередження живої сили противника та опорних пунктів і 4 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили 1 БПЛА окупантів. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого впливу по понад 20 об'єктах противника. Зокрема, по 7 пунктах управління і 9 опорних пунктах та районах зосередження особового складу і військової техніки. В зону ураження потрапили об'єкти ППО та понтонні переправи російських окупантів. Загальні втрати ворога уточнюються. Віримо в ЗСУ та перемогу! Слава Україні!